Вітаю вас, мої любі демоголіки. Як і обіцяв, ми з вами сьогодні дооглянемо ось ці дві чудові лампи. Цього разу ми вже більш детально все з вами подивимося. Я вам розкажу, як довго вони заряджаються, наскільки довго їх вистачає, чи заряджають вони інші гаджети, наскільки яскраво вони світять. Тому я впевнений, що це буде досить корисне для вас відео, тому що хочу вам нагадати, що я маю ціль і місію витрачати свої гроші, щоб економити ваші. І давати вам реально зрозумілу корисну інформацію, що варте уваги і грошей, а що не варто. Використовував я обидві лампи на протязі тижня. Ну, розпочнемо з меншої лампи. Я нагадаю вам, що ємність її 7200 мА. І хочу зауважити, ця лампа має досить непогану якість пластику. Вона насправді міцна. Ось ми маємо металеву пластину, як ви бачите, яка допомагає охолодженню. Так само один із зручних елементів тут є, це ось такий гачечок, як ви бачите. Це насправді досить зручно і досить, скажімо так, надійна конструкція. Чому? Тому що, дивіться, можна зробити таку фішечку. Оп! Раз. Здається, дрібничка, але можна її на цей гачечок поставити, так сперти, вона буде під певним кутом вам робити освітлення, що зручно, я так використовував, ставив себе на шафі, і вона освітлювала під кутом. Це трішки зручності додає, що класно. Ну що ж, хочу нагадати, що ми тут маємо. Ми тут маємо кнопку вкл-викл, заглушечку для зарядки Type-A, Type-C. Так, це для Type-C для зарядки, Type-A для того, щоб ми могли заряджати інші гаджети, про що ми з вами трошки пізніше більш детально поговоримо і перевіримо. Так, ну подивимося по яскравості. Ця лампа, відповідно, логічно, трішечки слабша по яскравості, але дивіться, досить гарне світло, вона десь так само, як лампа на 100 Вт освітлює. Мою кімнату повністю темну, абсолютно, квадратом десь приблизно 20 квадратних метрів, вона освітлює більш ніж достатньо, тобто дуже гарно працює. Маємо 3 режими, це найяскравіший. Далі, десь мінус 25%, ще мінус 25%, це десь половина потужності. І відповідно вимкнути. Так само в цій лампі є режим SOS, але він працює тут трошки по-іншому. Ми вмикаємо на якусь потужність і затискаємо кнопочку. Ось, бачите? Ось режим SOS. Ну і вимикається одним натисканням. В принципі, по цій лампі, ну крім того, що тут ще є магнітик, більше додати нічого, магніт тримає насправді дуже добре. Ой, зачекайте, а де ж мій кінтафорік? Я про нього зовсім забув. А ось мій кінтафорік. Оп. Ось. Ну ви самі можете бачити. Тримає він дуже добре. Так само магнітиться до будь-яких металевих поверхень і дуже-дуже надійно тримає. Прямо справді. Так, що стосується часу зарядки. До повної зарядки ось ця менша лампа в мене стояла на зарядному пристрої 20-ваттному, звичайно, від мобільного телефону. І час зарядки зайняв приблизно 5 годин. Що в нормальній ситуації без вимкнень електроенергії, в принципі, непогано, можна на ніч поставити зарядити і все буде чудово. Але коли вам світло дають всього 1-2 години на добу, ну, цього, самі розумієте, недостатньо. Хоча трішечки підзарядимо, ну, трішечки посвітимо. Пропрацювала вона десь приблизно 3 години на 100%. Потім відсотків на орієнтовно 25 вона стала тьмянішою і ще пропрацювала 3 години. Тобто загалом 6 годин вона працює від найпотужнішого режиму до нуля. Так, ну а зараз подивимося тут, що ми маємо. Тут я нагадаю вам, що ми маємо ось чехол, що дуже і дуже корисно, особливо враховуючи невелику різницю в вартості цих двох приладів. Чехол, я вам нагадаю, він дуже щільний. Так, маємо вже один дріт. Інший дріт я трішки приховав. Маємо ось такий карабінчик. Ну і сам пристрій. Тут ви бачите одразу різницю, що тут ремінець. Це не є великою проблемою, тому що ми сюди можемо застосувати карабінчик. Наприклад, ось так на одну шлеєчку одягаємо. І в принципі це теж є
відносно стійкою міцною конструкцією. Він буде працювати повністю і гарно. Нагадаю також, що тут є два магніти. Перевіримо з моїм кентафоріком. Опа. Ну, теж, щоб його відірвати, потрібно дуже-дуже добре постаратися. Опа. Що ми маємо тут? Нагадаю вам, конструктив такий самий. Кнопочка, заглушечка, індикатор заряду. Маємо трішечки більше функцій з світлом. Так. Ось це найяскравіше світло. Далі ми можемо змінювати його по теплоті. Це холодне, це тепліше, це ще тепліше світло. І так само SOS при третьому натисканні, але ви побачили різницю? Тут SOS червоним кольором. Окей. Щоб змінити потужність освітлення, тут потрібно просто затиснути кнопочку і потримати. Тримаєте, і потужність знижується. Оп! Бачите? До тьмяного світла. Ще раз натиснули, знов максимально. Що вона нам показала, які результати на освітленні? На освітленні вона нам показала наступні результати. Та сама кімната 20 квадратних метрів. До повного освітлення цієї кімнати їй більш ніж достатньо, вона працює як лампа орієнтовно 120 Вт. Освітлює дуже яскраво, мені насправді це дуже сподобалось. Зарядилася вона з повного нуля до 100% до 4 ділень орієнтовно за 6,5 годин. Що я так вважаю є досить гарним олімпійським результатом. Враховуючи те, що тут, нагадаю вам, ємність 13,5 тисяч, тут 7200. Тобто тут майже вдвічі більше, а заряджається вона усього-навсього на 1,5 години довше. До повної розрядки цифри наступні. 3,5 години вона просвітила на 100%, потім зменшилась десь так само на відсотків 25 і пропрацювала ще 4,5 години. Тобто при такій потужності вона освітлювала 8 годин, що теж, в принципі, є досить непогано. Так, ну тут трішечки по конструктиву є невеличкий недолік. Хоча чи можна це вважати недоліком, не знаю, що його не можна поставити під кутом. Потрібно щось підкладати, да? Бо так вона, ну ви самі бачите, вона просто падає. Коли ось цей карапуз працює і стоїть. Хоча це такий відносний плюс. От. Ну, поставимо їх поряд. Порівняємо розміри, зараз ми випнемо, щоб вони нам камеру не осліплювали. Розміри ви самі можете спостерігати. Так, ну що, спробуємо їх зважити. Прямо зменшую, так? Що ми тут маємо? Менше. Ставимо на ваги тебе волюче. О! Магнітом одразу притисло. Ага, так вона не хоче, добре. Тоді зараз ми перевернемо на іншу сторону. Ось так ми ставимо. Що ми з вами бачимо? 279 грамів вона важить. Окей. Так. Що ми тут бачимо? 484 грами, відповідно. Окей, добре. Так. Перші висновки, які я можу зробити стосовно цих двох ламп. По конструкції вони обидві зроблені в логіці багато функцій за мало грошей. Першої лампи мені подобається, ось в цій більшої, точніше, лампи, мені подобається більша її універсальність в тому, що її надовше вистачає, міцніших два магніта. Ну і плюс, якщо дивитися в розрізі використання кемпінгової лампи, а не домашньої, то вона досить непогано виконує функцію кнопки SOS, якщо щось трапиться, тому що тут вона яскравіша, потужніша і червоним кольором буде краще помітно. Інше, які в неї плюси, це те, що вона менша, компактніша, легша, теж досить гарно світить, надовго вистачає. Її можна навіть якусь сумочку кинути, вона буде займати не дуже багато місця і не важка. Тут ще хочу так зауважити стосовно цієї лампи, що тут, бачите, немає металевої пластини, яка виводила тепло. Вона так само гріється, от. Але металевої пластини немає, тут чистий пластик. Ну що ж, а тепер пропоную перейти до наступного цікавого тест-драйву, а саме заряджає ці лампи інші пристрої. І я вирішив для цього експерименту обрати ось таку штуку, як Powerbank. До речі, ось цей Powerbank я так само придбав, як ви вже, мабуть, здогадалися, на тему. Можемо і зробити огляд на нього, якщо вам цікаво. Хоча я не планував, але можливо ми зробимо. Давайте так, знову буду просити у вас коментарі, от 10 коментарів під цим відео, і я роблю на нього
Так само огляд. Дякую. Ну, так само не забувайте підписуватись. Перевіряємо перший гаджет. Що він нам показує? Доєднуємо. Так. До речі, на цьому проводі ми будемо... О, бачите, запрацювало. Будемо з вами бачити, скільки ватт заходить на зарядку. О, дивіться. Все працює. Заряджає. Слухайте, і досить таки потужно заряджає. Нам показує 8 Вт. 8 Вт це непогана потужність зарядки. Ось так, щоб вам було видно краще. Бачите, 8 Вт зарядочку нам дає і заряджає павербанк. Так, супер. Перша лампа не розчарувала, працює добре, окей. Хоча до цього я вже скажу чесно, я перевіряв. Заряджав телефон. Так, окей, цю лампу вставляємо. Ви знаєте, чесно кажучи, люблю я такі товари. Оце той випадок, коли і лампа, і павербанк, і кемпінг, і апокаліпсис переживе. Все в одному. Це чудово. Так, ну добре. Переходимо до іншої лампи. Під'єднуємо. Оп, так. І що ми тут маємо? Зарядка виконується. Дивіться. Тут ми з вами маємо те ж саме. 8 Вт. Що, в принципі, є дуже і дуже гарним показником. Тобто, ось зараз трішки спустилося до 7. Але ваші прилади все одно будуть досить швидко заряджатися. Але все працює. Ми з вами переконалися. Чудово, чудово. Ну що, короткі висновки. Підрезюмуємо. Більша лампа. Заявна наємність 15,5 мАч. Є 4 режими. Є даймінг. Заявлена яскравість 2000 люменів. Магнітне кріплення. Позиціонується як кемпінгова аварійна лампа. Друга лампа має 7200 мАч, має 3 режими, має так само режим SOS. Трішки вона слабша по яскравості, ну відповідно вона трішки менша по розмірам, на 200 грам вона легша, але теж досить чудова. Перший пристрій заряджає гаджети, на виході дає 8 Вт. Цей другий пристрій так само заряджає інші гаджети, на виході дає 7-8 Вт. Виявляється, сьогодні тему в тему. Ага, найголовніше, враховуючи різницю в ціні, яка теж буде десь тут зазначена, я можу сказати, що там, здається, різниця близько $2. Я б, мабуть, обрав би ось цей варіант. Більшу лампу. Так, вона важча, але вона потужніша, її надовше вистачає. Заряджається вона не набагато довше, ніж ця. Вона має чехол, що зручно для транспортування. А тут же ви самі, мої дорогенькі, робіть висновки, що вам краще. Я реально погрався з цими двома лампами замість вас, щоб ви не витрачали час і дарма гроші. Але в даній ситуації я можу сказати з повною відповідальністю, що і перша, і друга лампа варті своїх грошей, а тут же ви визначайтеся, що вам важливіше. Якщо для вас розмір має значення, ось це ваш варіант. Якщо ви справляєтесь і невеличким розміром і теж отримуєте задоволення, ось це теж чудовий ваш варіант. Ну що ж, я вам дуже вдячний за вашу увагу. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись, тому що все, що я роблю заради вас, стараюся заради вас. І, як то кажуть, шапка двері, калідор. Все, обійняв, поцілував, до наступних відео. Па-па!